справжня сила кола не в тому, що воно проводить струм, а в тому, що воно переживає збої і продовжує працювати. Уявімо, що електричне коло – це доставка їжі додому. Електрони в цьому випадку – кур'єри, які перевозять енергію як піцу. Але те, наскільки швидко і надійно відбувається доставка, залежить від того, як організовано маршрут. Якщо кур'єр мусить навідатись до всіх клієнтів по черзі, передаючи їжу від одного до іншого, це і є послідовне з'єднання. Затримка в одному місці означає, що ніхто не отримує своєчасно замовлення. Обірвався ланцюг і все. Кур'єри розгублені, доставка стоїть. Паралельне – це коли кожен клієнт отримує їжу напряму від ресторану. Кур'єри роз'їжджаються одночасно, кожен отримує своє незалежно від інших. І навіть якщо один клієнт скасував замовлення, це не вплине на інших. Саме від того, як з'єднані елементи, залежить не лише шлях руху струму, а й те, наскільки система є зручною, швидкою, надійною та захищеною від збоїв. Уявіть собі супермаркет з однією касою. Черга, люди з кошиками, у кожного настрій, плани, хтось уже злиться, хтось тримає себе в руках, і тут каса зависає. Все, кінець. Колапс. Ця ситуація добре демонструє принцип послідовного з'єднання. Кожен елемент кола як ланка в ланцюгу, а струм як потік покупців, що проходить через усі етапи. Обхідних шляхів немає, і кожна зупинка на одному елементі блокує все коло. У фізиці це струм, який проходить через усі резистори один за одним. Усе тече одним потоком. Якщо один резистор зламається, струму нема. Якщо один клієнт у черзі влаштує скандал, всі чекають, поки все вирішиться. Напруга в такому колі розподіляється залежно від опору. Як у житті, той, у кого більше проблем, тобто опору, отримає більше уваги, тобто напруги. Справедливо? Не зовсім. Але закономірно. Розгляньмо просту ситуацію. Є джерело напруги 20 вольт. До нього підключено 3 резистори з опорами 2, 3 і 5 Ом. Усі послідовно, тобто струм мусить пройти через кожен, як через 3 послідовні пункти контролю на кордоні. Спочатку загальний опір. 3 резистори, 2, 3 і 5 Ом. Додаємо, маємо 10. Далі сила струму, за законом Ома. Струм – це напруга, поділена на опір. Маємо 20 вольт поділити на 10 Ом. Виходить 2 ампери. Отже, весь струм у колі – 2 ампери, і він однаковий для кожного резистора, тому що струм у послідовному колі – не розгалужується. Але тепер найцікавіше. Напруга на кожному елементі своя, бо залежить від опору. У команді це виглядало б так. Всі працюють, але той, хто має більший тягар, отримує більше навантаження. Наприклад, резистор із опором 5 Ом. Його напруга – це сила струму, помножена на опір. Тобто 2 ампери помножити на 5 Ом. Маємо 10 вольт. Половина всієї напруги припала лише на нього, і от уявіть, саме цей елемент перегорів. Усе, кінець гри, струм зупинився, як у фільмі, де один герой виходить із ладу, і вся місія провалюється. Ось вам і послідовне з'єднання, воно чесне, але не прощаюче. Тепер інша модель. Той самий супермаркет, але з 3 касами. Люди вільно обирають, куди йти. Якщо одна каса зламується, інші продовжують роботу. Це вже паралельне з'єднання. Тут напруга для всіх однакова, але струм, тобто трафік клієнтів, різний. Більше людей іде туди, де менший опір. Ніби люди інтуїтивно відчувають, де швидше обслужать. І тут раптом виявляється, що чим більше у вас паралельних шляхів, тим менший загальний опір. Це як у системі громадського транспорту. Чим більше маршрутів, тим простіше добратися додому. Навіть якщо один автобус не приїхав, ви не зависли в системі. Уявімо електронне місто, з 3 шосе. Джерело подає енергію під напругою 12 вольт. І це як правило. Кожна дорога має однакову висоту та якість покриття. Усі мають однакові умови. Це справжня електрична демократія. Але є нюанс. Перше шосе вузеньке з опором 6 Ом. Друге трохи ширше, 3 Оми. А третє справжній автобан, 2 Оми. Усі вони з'єднані паралельно, тобто усі ведуть
йдуть із джерела до одного міста, але незалежно одне від одного. І тепер питання. Скільки електронів поїде кожною дорогою? Рахуємо. Перший струм – це 12 поділити на 6. Маємо 2 ампери. Другий – 12 поділити на 3. Маємо 4 ампери. І третій – 12 поділити на 2. Це вже 6 ампер. Тепер сумарний трафік – це весь потік, який виїжджає з електростанції. 2 плюс 4 плюс 6 – разом 12 ампер. Система працює ідеально. Навіть якщо одна дорога перекривається, трафік перенаправляється іншими. Ніхто не стоїть у заторі, ніхто не чекає на чергу. Що цікаво, чим більше таких шляхів, тим менший загальний опір системи. У нашому випадку 1 поділити на R дорівнює 1 шоста плюс 1 третя плюс 1 друга. Зводимо до спільного знаменника 1 плюс 2 плюс 3. 6 шостих. Отже, 1 поділити на R дорівнює 1. Звідси R дорівнює 1 Ом. Тобто вийшло, що 3 окремі резистори з високим опором у комбінації дають опір менший, ніж у кожного з них окремо. Це як у команді. Якщо кожен працює паралельно, усе йде швидше, легше, ефективніше. Тому і у домівках ми маємо паралельне з'єднання. Усі розетки незалежні. Якщо вимкнулась праска, то холодильник не помітив. У реальному житті електричні кола рідко бувають лише послідовними або лише паралельними. Уявіть багатоповерховий будинок. Струм іде від головного щитка до кожного поверху послідовно, поверх за поверхом. А вже на самому поверсі всі розетки і лампи підключені паралельно, щоб працювали незалежно одна від одної. Така комбінація називається змішаним з'єднанням. І це саме той випадок, коли інженер обирає і те, і інше. Аналіз таких схем – це вже міні-гра для інженера. Мікс логіки, уяви і схильності до шкільної математики. Це вже не просто знання формул, а здатність мислити технічно. Вивчати електричні з'єднання – це значно більше, ніж заучувати формули. Це навчання мислити як інженер. Бачити систему в цілому, передбачати її поведінку і приймати рішення, що враховують ефективність, безпеку і надійність. Електричне коло – це не просто провідники і резистори. Це модель, яка вчить нас будувати зв'язки так, щоб навіть при збоях щось продовжувало працювати. У складніших схемах важливо розуміти, куди саме і скільки тече струм, і як розподіляється напруга. Щоб розібратися в цьому, інженери використовують спеціальні правила, наприклад, закони Кірхофа. Один каже, що струм не може просто зникнути. Усе, що увійшло у вузол, повинно вийти з нього. Інший, що вся напруга розподіляється по елементах замкненого кола. Але це вже історія для тих, хто хоче заглибитися у справжню інженерію. І саме тому ми цим займаємось, бо це не тільки про фізику, це про логіку життя.